Основна функція гідрострілки – це узгодження роботи між контуром теплогенерації та контурами системи опалення, що розподіляє тепло. Це особливо важливо у складних багатоконтурних системах, де можуть бути підключені різні типи обладнання – котли, теплові насоси, радіатори, тепла підлога та інші споживачі тепла. В системах опалення з кількома контурами виникають ситуації, коли є декілька циркуляційних насосів. Наприклад, в котлі та в контурі радіаторів. І це призводить до конфліктів з точки зору гідравлічних процесів. Основний наслідок такої ситуації – це нерівномірний розподіл тепла по контурам системи опалення. У деяких контурах теплоносій подаватиметься із надто високою швидкістю, а в інших – з меншою, недостатньою або взагалі не подаватиметься. Без гідрострілки циркуляційні насоси можуть працювати в режимі підвищеного навантаження, що веде до підвищення зносу та збільшення витрат на електроенергію. За відсутності гідрострілки можуть спостерігатися нестабільна робота опалення. Наприклад, перепади температури, нестабільне опалення окремих приміщень або виходи з ладу деяких елементів системи. Гідрострілка усуває всі ці проблеми. Вона утворює баланс між усіма опалювальними контурами. В системі опалення з гідрострілкою кожен насос працює автономно, незалежно один від одного, стабілізуючи тиск та витрату теплоносія. Це підвищує ефективність роботи системи опалення в цілому, збільшує термін служби обладнання та знижує енерговитрати. Фактично гідрострілка розділяє систему опалення на два окремих контури. Контур котла або іншого теплогенератора та контур, так би мовити, споживачів, радіаторів, петель теплої підлоги та інших. І вона зводить до мінімуму вплив циркуляційних насосів один на одного. Це досягається за рахунок збільшеного діаметру корпусу гідрострілки, де відбувається зниження швидкості потоку теплоносія. І в результаті цього кожен насос може працювати автономно, підтягуючи у свій контур необхідну кількість води. По суті, гідрострілка – це циліндр, котрий має два виходи та два входи по одному з двох сторін. Наприклад, зліва – це вхід та вихід із контуру котла або іншого теплогенератора, а справа – вихід та вхід контуру системи опалення. Гідравлічний розподілювач має три основних типи роботи. Перший – це коли витрата циркуляційного насосу котла дорівнює сумі витрат насосів споживачів, які встановлені в системі опалення. В такому випадку теплоносій від котла буде проходити через гідрострілку без змішування. Але така ситуація вкрай рідко спостерігається на практиці, тому це більш теоретичний варіант. Витрата котлового насосу більша за сумарну потужність споживачів. Тут змішування буде, при цьому частина теплоносія буде повертатися в котловий контур. В цій ситуації котловий насос працює з постійною витратою, але в контурах опалення витрата постійно змінюється. Відкриваються чи закриваються термоголівки, одні циркуляційні насоси вмикаються, інші вимикаються та інша. Зміна витрати на одному контурі впливає на роботу інших насосів. Налаштувати гідравліку системи опалення в такому режимі складно, тому тут і є робота для гідрострілки. Після її встановлення на вихідних патрубках насосів всіх контурів не виникатиме підвищеного тиску або розрідження, а надлишковий теплоносій від котла перетікатиме в зворотку, тим самим підвищуючи її температуру і запобігаючи низькотемпературній корозії. Третій варіант спостерігається, коли витрата котлового насосу менша від сумарної потужності споживачів. Ця ситуація виникає, коли був неправильно підібраний теплогенератор по потужності, тепловтрати будівлі мають бути менші за теплову потужність котла. Котел при цьому не повинен мати витрату менше, ніж потрібно для системи опалення. У цьому режимі в гідрострілці підмішуватиметься зворотні теплоносії системи, і це може призвести до проблеми. Буде складно витримати тепловий режим, для повноцінного нагріву котлу потрібно буде працювати на повну потужність і видавати занадто високу температуру. Низька температура звороту в котел може призвести до конденсату і, як наслідок, до низькотемпературної корозії теплообмінника. Проте, при вірному прорахунку системи опалення та гідрострілки і така система буде працювати. Гідрострілки можуть бути виготовлені із різних матеріалів. Найбільш поширені – чорна сталь, нержавіюча сталь. Іноді ще бувають гідрострілки, виготовлені з латуні. Найбільш популярні в Україні – це сталеві гідрострілки та з нержавіючої сталі. Матеріал не впливає на роботу пристрою, лише на ціну та тепловтрати. Для зменшення впливу останнього фактора виробники пропонують теплоізоляційні кожухи. Перевага гідрострілки із нержавіючої сталі – це її краща стійкість до корозії і зовнішній вигляд.
Гідрострілки мають два типи підключення – фланцеве та різьбове. Для побутових споживачів, звичайно, це переважно будуть гідрострілки з різьбовими виходами. Гідрострілки можуть бути оснащені вбудованими елементами, такі як автоматичні повітровідвідники, сепаратори бруду, манометри. Ці прилади покращують комфорт користування та функціональність гідрострілки. Гідророзподілювач можна монтувати як вертикально, так і горизонтально. Але найчастіше все ж таки ставлять вертикально, тому що в такому положенні буде краще працювати клапан видалення повітря, а внизу можна встановити дренажний кран для видалення бруду. Є дві найбільш популярні форми гідрострілки – з круглим перерізом та квадратним. Перевага гідрострілки з квадратним перерізом – це збільшений об'єм, але фактично на гідравлічні процеси це впливає мало. Є кілька методів розрахунку гідрострілки. Однак суть будь-якого методу розрахунку полягає у вирахуванні діаметрів входів та корпусу гідрострілки. Для цього є декілька формул. При цьому враховується продуктивність системи опалення в кубометрах за годину, а також ефективна швидкість теплоносія у гідрострілці. Оптимальна швидкість потоку становить 0,2 метри за секунду. Гідрострілка має забезпечити протік потрібної кількості води через себе для всіх потоків з усіх контурів. Для спрощення можна використовувати правило трьох діаметрів. За ним діаметром гідрострілки повинен дорівнювати трьом діаметрам патрубків. Також важливі відстані від патрубків між собою, верхом та низом гідрострілки. Розміщення патрубків гідрострілки. Є два найпоширеніших варіанти – з симетричним розміщенням патрубків і зміщенням. Останній варіант роблять для того, щоб підігнати відстань між патрубками під міжосьову відстань між балками колекторів. Також важливим фактором є вибір гідрострілки по тепловій потужності. Це український виробник, один із лідерів ринку України в цьому сегменті. Гідрострілки Термоджет виготовляються зі чорної сталі, однак відразу комплектуються теплоізоляційним кожухом. В асортименті гідрострілки різного розміру із приєднувальними різьбовими патрубками від 1 до 2 дюймів. Остання може працювати в системі опалення потужністю до 250 кВт. Також є і фланцева модель та моделі Мега з потужністю від 450 до 2200 кВт. Також є гідрострілки, суміщені із колекторами. Таке рішення оптимізує інженерні комунікації та простір у котельні. Гарантія становить 3 роки. Це також український виробник. Він виготовляє гідрострілки в двох серіях R та F. R – це побутова лінійка потужністю від 14 до 293 кВт. В основному це вертикальні моделі, однак є і горизонтальні комбіновані рішення. Серія F – це гідрострілки зі фланцевим з'єднанням. Максимальна потужність – 7,7 МВт. Ще один вітчизняний виробник. Асортимент цього виробника подібний до Термоджет. Також є гідрострілки із нержавіючої сталі. Це відомий виробник з Німеччини. Ну, насправді Мейбес – це той бренд, який створив та розвив культуру використання гідрострілок в Україні. Одна із найпопулярніших моделей гідрострілок в Україні виробляється саме брендом Мейбес. Це модель МНК. Вона має іншу форму, більш компактну. В комплекті – автоматичний повітровідвідник, патрубок під датчик температури регулятора котла, сепаратор бруду, теплова ізоляція, накидні гайки для зручного приєднання до трубопроводів. На цьому все. Всім дякую. Побачимось.